Фермерський тил агрохолдинг KSG Agro під час війни допомагає пайовикам, у яких орендує сільгоспогіддя на Криворіжжі. Цієї весни кожен власник земельного наділу отримує додатково по 200 кілограмів кукурудзи. Йдеться, зокрема, про мешканців сіл Мар'янське, Велика Костромка, Мар'ївка, Михайлівка, Нива Трудова, Українка та міста Апостолового. Людям уже роздали 35 тонн зерна. Це половина від адресної допомоги. Тим пайовикам, які не в змозі приїхати самостійно, кукурудзу доставляють додому безкоштовно і у зручний час. Зазвичай орендну плату власники паїв одержують восени після збору врожаю у натуральній формі чи грошовому еквіваленті. Паї ми видаємо в кінці сезону, але в такий тяжкий час ми зараз вирішили видати по весні. Пшеницю будемо видавати. Ми як пайщики держимо і свиней, і курей, і качок. Уже приходить до кінця, як кажуть, заготовка предыдущої пшениці, то вони нам такий тяжкий стан, щоб ми догодували до слідуючого урожаю і курей, і свиней, і ми їм дуже вдячні. Крім того, на Криворіжжі агрохолдинг KSG Agro веде посівну на сільгоспогіддях, які у воєнний час покинули фермери. Такої згоди дійшли з Криворізькою районною військовою адміністрацією. У компанії пояснюють, після того, як деякі аграрії поїхали подалі від війни, орендована ними земля зосталась без перспектив, а пайовики не мають необхідних ресурсів для посівної. Тож обробка бездоглядних земель у скрутний час для країни – ефективне рішення, переконані в KSG Agro. Для агрохолдингу це додаткові можливості. Для держави – продовольча безпека, а для власників паїв – зайвий дохід. З людьми розраховуються або частиною врожаю, або грішми.